Майже 4,5 тисячі рівненських дітей ще досі ходять до школи, щоправда, не на уроки, а просто відпочивати. У 28 навчальних закладах міста працюють пришкільні табори. Загальноосвітня школа номер 26 нині має назву «Табір Берізка». Тут шкільні класи перетворились в різноманітні гуртки та спортивні секції, а вчителі виконують роль вожатих. І так кажуть уже 9-й рік поспіль. У нас вже за традицією діти відпочивають багато років. Одні і ті ж найчастіше приходять. Залучаємо інших діток. Діти відпочивають, оздоровлюються протягом 14 днів. Вихователі мають великий досвід роботи і працюють з дітьми дуже вдало. Ми організовуємо різні екскурсії. Нині тут відпочиває 200 дітей, переважно це учні молодших та середніх класів. Для них щодня нові забави та естафети. Малюки розповідають, у пришкільному таборі нічим не гірше, ніж в оздоровчому. Ми познайомилися з багатьма друзями, і в нас дуже багато було екскурсій. Веселі старти грали. Майденс був у нас. У пришкільних таборах для дітей організоване також вітамінізоване харчування. Для цього з міського бюджету виділили 300 тисяч гривень. З розрахунку на одну дитину з нашого міського бюджету в сумі 4 гривні 70 копійок, плюс 2 гривні батьки, це їхня плата, і тому загальний розмір вартості харчування 6 гривень 70 копійок. Для пільгових категорій обіди безкоштовні. Пришкільні табори діятимуть до 17 червня. А от у липні-серпні підхопить естафету догляду за дітьми інше міське управління сім'ї, молоді та спорту, у підпорядкуванні якого діє 17 підліткових клубів. Вікторія Катеринчик, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».